Денис Монастирський у Празі представив виставку військової техніки російських окупантів, знешкодженої в боях в Україні. За словами міністра внутрішніх справ, українськими військовими вже знищено понад 1500 російських танків та більше 4000 бронетранспортерів. На експозиції в Празі представлені російський танк Т-90, артилерійські установки, протитанкові системи і зенітно-ракетний комплекс «Бук», а також залишки ракети, що були випущені росіянами по українських містах. Коли я побував вперше в звільненій містах і населених пунктах Київської області, мої радники одразу сказали, що цю техніку має побачити Україна. Цю техніку, розбиту техніку, російські танки, має побачити вся Європа. І от сьогодні цей день настав. Російські танки знову у Празі, але розбиті, спалені руками українських воїнів. Якщо їх поставити один за іншим, вийде довжина колони понад 40 кілометрів. 40 кілометрів крові, 40 кілометрів, які вони приїхали, щоб знищувати вільну, незалежну Україну. Вільну, незалежну Європу.